Я хочу звернутися до вас з дуже великим проханням, тому що мені здається, що зараз доречно згадати про цю петицію. Ця петицію, я її побачила вчора у Мирослави Барчук, але насправді її ініціювала Оксана Забужко, наскільки я розумію, чи вона написала про цю петицію. І, зокрема, зараз я зайду, гляну, що там з голосами, тому що я хочу проконтролювати, наскільки ви активні. Зараз зібрано 4648 підписів. Треба 6 тисяч. І коли писала Оксана Забужко про це декілька днів тому, то на тому етапі було зібрано 4559 підписів. На якомусь вона написала 4559, а зараз цифра збільшилась з того часу всього лиш на 100 підписів. Мені здається, що це дуже погано. І я закликаю всіх, у кого є Київ цифровий, зайти або в Київ цифровий, або клікнути на петицію, вона є в описі під сьогоднішнім відео, і підтримати цю петицію. А я зараз вам зачитаю, хто це і чому важливо нам самим про нього дізнатися і іншим нагадати про це ім'я. Отже, у Києві несправедливо мало вшановано пам'ять видатного мистецтвознавця і археолога Миколи Макаренка, якому наша столиця завдячує порятунком в історично найтяжчі роки багатьох культурних скарбів від мародерства, знищення і забуття. Саме Микола Макаренко, бувши у 1925-1925 роках директором музею мистецтва ВУАН, нині музей Ханенків, домігся вивезення до Києва частини колекції, вивезеної під час Першої світової війни до музею Москви і Петрограда. А в 1934-му він єдиний з тодішніх фахівців виступив проти планів сталінського режиму знести Михайлівський Золотоверхий монастир. А я вам нагадаю, що те, що стоїть зараз Золотоверхий, це не оригінальні Золотоверхи, там нічого не було. І взагалі план був такий: будівля МЗС, теперішня, це тоді Кабміну чи щось, ну там якоїсь міністерства. З іншого боку, ще така ж монстрозна будівля. І третя будівля мала бути замість Софії Київської. А посередині величезний катком, викотаний плацдарм для того, щоб проводити паради, і посередині величезна статуя чи якогось Леніна, чи Сталіна, чи Хуйла, чи Мавзолій. Ну, одним словом, все в кращих традиціях російської культури. Прийти, знищити все українське, перетерти його к херам, залишити по собі совітське, для того, щоб всякі там соцреалізм, акаунти в Інстаграмі потім тішилися з цього приводу і казали, що нам треба конче зберегти все совітське мистецтво і плювати нам на те, що було знищено тим совітським мистецтвом. За відмову підписати акт знесення Михайлівського Золотоверху вченого було заарештовано і заслано до Казані, де в 36-му арештовано вдруге. Нібито в тюрмі за постановою тройки вбито в тюрмі за постановою трійки НКВД СРСР 4 січня 38-го року. Також є історія стосовно того, що Микола Макаренко намагався врятувати Софію Київську, і він навіть надіслав телеграму Сталіну, тому що Софію Київську теж мали знести. Це не допомогло, і тоді він вийшов на французьких комуністів, на Романа Ролана, зокрема. Згідно з міською легендою, саме останній начебто зрештою і втрутився, попросивши Сталіна зберегти церкву, дорогу для французького народу, тим, що в ній вінчалася королева Франції. Одним словом, можете почитати деталі, як під самою петицією, але обов'язково підіть проголосуйте, тому що хто буде зберігати українську спадщину, українські імена, які не варто забувати, як не ми самі. Тому що для мене було, наприклад, відкриттям, хто є авторкою цього панно. І я от почала дивитися інтерв'ю, потім загуглила, почитала біографію. Біографія страшна. І от відкриттям, знову ж таки, стала історія під цією петицією. І хто, окрім нас, буде зберігати нашу спадщину? Ще одне питання.